Ураган Макс досяг узбережжя Мексики. Стихія вдарила по штату Гереро на півдні країни. Наразі епіцентр шторму приблизно за 60 кілометрів від популярного туристичного міста Акапулько. Швидкість вітру всередині урагану досягає 130 кілометрів за годину. Максу вже присвоїли першу категорію небезпеки за п'ятибальною шкалою. Синоптики не виключають, що рясні опади можуть призвести до повеней та обвалів.